Вже понад 3 роки триває конфлікт між жителями Березанки та комунальниками. Саме стільки місцеві активісти ведуть боротьбу проти завищення житлово-комунальних тарифів, які ще у 2012 році необґрунтовано встановив монополіст КП «Березань». Як саме розраховувались тарифи – таємниця за сімома замками. Доведені до відчаю люди калатають у всі дзвони. Адже, кажуть, комунальники знову збираються підвищувати вартість комунальних послуг. І знову безпідставно. За ці роки жителі Березанки, чиї тільки пороги не оббивали, звертались у селищну раду, у районну та обласну держадміністрації, в управління житлово-комунального господарства, антимонопольний комітет. Навіть у районну та обласну прокуратури звертались, провели не одну сходку. Але марно. У комунальному підприємстві усі претензії, позови та рішення судів банально ігнорують. Ось і цього разу активісти зібрали сходку, аби поділитись наболілим з журналістами та почути відповіді винуватців спалаху людського обурення. Конфлікт з комунальниками виник ще у січні 2012 року, коли рішенням номер 9 Березанська селищна рада затвердила нові тарифи на послуги водопостачання, водовідведення, вивіз твердих побутових відходів, ще й тариф на ритуальні послуги. У порівнянні з попередніми тарифами нові збільшились майже на 90%. Шоковані жителі Березанки почали бити на сполох. Пізніше встановлено, що це було з порушеннями вчинено. Перевірками фінансової інспекції і сектором відділу цін Миколаївської області і антимонопольним територіальним комітетом теж було виявлено ряд порушень, а саме необґрунтовані тарифи, завищені, зайво нараховані. Отже, фінансова інспекція встановила, що рішенням Березанської селищної ради номер 9 затверджено необґрунтовані тарифи на житлово-комунальні послуги. При цьому фахівцями сектору Державної інспекції України з контролю за цінами у Миколаївській області встановлено, що в комунальному підприємстві Березань відсутні калькуляції та підтверджуючі розрахунки на тарифи. Хоча, як голова селищної ради, під час головування якого і приймались варварські тарифи, вважає, що ті розраховані вірно. Перша інстанція суду Миколаївського визнала за нами право – раз, Одеський апеляційний суд визнав – два, і Київський вищий суд визнав за рішенням – три. Які можуть бути питання? А питань більше, ніж достатньо. Саме цим і займалась прокуратура. З приводу правової позиції селищної ради, економа Злуючий, колишній селищний голова пан Шлікер. Те, що він розповів, з юридичної точки зору не зовсім відповідає дійсності. Перша обставина. Дійсно, у лютому місяці 2012 року рішенням селищної ради номер 9 були затверджені нові тарифи на житлово-комунальні послуги. Зокрема, тариф за водопостачання був вказаний 6 гривень 91 копійка. Ця процедура визначення цих тарифів була перевірена на той час, у 2012 році, прокуратурою району. І з залученням контролюючих органів на той час було встановлено, що дані тарифи не відповідають економічно обґрунтованому рівню. З цього приводу прокуратурою району було внесено подання в селищну раду щодо скасування цього рішення номер 9. Це подання було розглянуто сесією селищної ради і відхилено. У зв'язку з цим прокуратура заявляє позов до Березанського районного суду про скасування рішення номер 9. А гуманний суд першої інстанції, тобто районний, приймає рішення позов прокурора відхилити. У зв'язку з цим прокуратурою у 2012 році було подано апеляцію в Одеський апеляційний адміністративний суд. Розгляд в апеляції тривав протягом досить тривалого часу. У 2013 році, коли набрало законні сили рішення Одеського апеляційного адміністративного суду про скасування рішення номер 9, це рішення було скасоване. Тариф 6,91 він вже був недійсним. Але поки тривав судовий розгляд, місцеві депутати швиденько приймають ще декілька рішень по тарифам. З'являється рішення номер 4, згідно якого вартість 1 кубічного метра зменшили з 6,91 до 6,70. Новий тариф депутати схвалили, селищна рада затвердила, хоча прокуратура вважає ці дії незаконними. Насправді, рішення 4 – це було уточнююче отого скасованого попереднього рішення номер 9. От. І оскільки основний законний акт скасований, то підзаконні акти автоматично втрачають чинність, про що прокуратура нам і пише у всіх листах. Тому прокурор і не мав намір про скасовувати рішення 4, бо воно, він так і пише, воно є незаконним.
Але селищна рада і КП «Березань» вирішили інакше. Не заводьте мене, а я скажу, що всі рішення по тим тарифам – вода, водовідведення, сміття – є правильними і точними. Все. Все. Значить, ми все ознайомлювали. Ознайомлювали кого? Невже споживачів комунальних послуг? Про що ознайомлювали екс-голова району, також, мабуть, забув. Але люди пам'ятають все. Статті 144 Конституції та інших нормативних документів Березанська селищна рада винесла ідентичне змісту, таке ж саме, також рішення 4 від 20.07.12 року, це під час уже судових спорів, де так само на підставі нього застосовує ці тарифи. Але це рішення заднім числом оказалось, бо тарифи вони вимагають з 1.03.12, щоб люди сплачували. Таким чином воно оказалось заднім числом на 3 місяці пізніше. Після скасування Одеським апеляційним судом рішення номер 9 з тарифом на водопостачання 6 гривень 91 копійка, комунальне підприємство для розрахунку плати за водопостачання починає керуватись тарифом 6,70 за рішенням номер 4. У зв'язку з численними скаргами громадян з цього приводу прокуратурою району в 2014 році знову ж таки ініціюється проведення перевірки щодо встановлення економічного обґрунтування цих тарифів. Після отримання висновків із контролюючих органів, із фінансової інспекції, з інспекції за контролем за цінами, у 2014 році прокуратурою району заявляється ще один позов про скасування рішення номер 4. Але суд другої інстанції позовну заяву про оскарження даного рішення не задовільнив. Прокуратура чи то випадково, чи з інших підстав пропустила термін його подання – 6 місяців. Кажуть, про існування рішення номер 4 з новоствореними тарифами дізнались тільки із листів контролюючих органів. І таким чином рішення номер 4 на сьогоднішній день в судовому порядку не скасоване. Але не скасовано, хочу звернути увагу і громади, і шановного пана Шлікера, що не скасовано не з тієї підстави, що ці тарифи є економічно обґрунтованими і правильно. Не скидайте вину на громаду, на селищну раду. Ми здавали вам протоколи рішень виконкомів і сесій кожного місяця. І те, що ви пропустили, не скидайте на те, що ви пропустили за сроком давності. У мене кожен є лист, коли прокурор дає лист. Шановний голово, подайте мені рішення за такий місяць, скільки було прийнято рішень і так далі. І ви кажете, ви не бачили, які приймалися рішення, про що ви заводите в оману громаду. У мене є всі листи, і на це буде доказ. Як з'ясувалось, одразу після ревізії фінансово-господарської діяльності у 2012 році КП «Березань» провело перерахунок тарифів підприємствам та пільговій категорії абонентів і повернуло надлишок. Люди стверджують, у 2014 році прокурор районної прокуратури через місцеву газету роз'яснив, що комунальне підприємство має повернути переплату усім абонентам. Ми хочемо, щоб були правильні тарифи, посчитали нам з 12-го, да, обґрунтовані, і хай ділають на цей час теж тарифи, ми згодні. Тільки хай зроблять тарифи з 12-го года, обґрунтують, а потім зроблять перерахунок, до нового газетки написано. Пожалуйста, 14-го року прокурор писав, щоб вернули перерахунок, зробили людям і вернули гроші. Отже, після перевірок, рішень суду та роз'яснень прокуратури про необґрунтовані тарифи, люди почали платити за спожиту воду за старими розрахунками – 3,64. Відтепер абонентам замість платіжок з перерахунками від комунальників приходять повістки у суд. Що тарифи завищені, і це було доказано. І представник на суді, представник КП «Березань» погодився з усім. І все, нам дали, як, що ми виграли цей суд. І тепер заново подали на нас, що ми боржники. Заборгованість у мене десь може, ну це теж не заборгованість, я платила як положено за воду. Ну якщо перерахувати, то десь буде 1,5 тисячі. Вона ж пише в цьому суді, перший суд написала 2 тисячі, а тепер він, подивіться, написала 5 тисяч. 5 тисяч чимось напише заборгованість. Це откуда? Космічні цени? Інфляція, перінфляція, і я вже повинна почти 1000 гривень. А суду? Так, ви поділися, все время по 6-7
Я платила, ну, сентября 2014 года стала платить 3,64. Ну, прокурор написав, в газеті написано. Та й думаю, та що я? Повірила ж я, що так, і сама думала, що... І правда, що в 2012 році 6,70 – це дуже велика ціна. Ну як, стоїмость одного куба. В городі 3 гривні, 2 гривні. Дзвонила до своїх родичів, а в нас 6,70. Там 6 гривнів, 7 гривнів було прямо вже із, з каналізацією. Вода і каналізація йшло це. У мене 6,70. Поки розбирались з тарифами, з'ясували, що пані Ганна з комунальним підприємством «Березань» навіть угоду не уклала про надання послуг, а її до суду. Бо платить не за тими тарифами. Коли заключали договори, було два підприємства – КП «Березань» і КП «Березань водопостач». Було. У мене, це виходить наша Адамовка, у мене договор заключений з «Березань водопостач», який коли його ліквідували, коли його забрали, я не знаю. Не знаю, вже ось, кажуть, 3 роки його нема, чи скільки. Ну, у мене договору з КП «Березань» нема, але зато КП «Березань» подало на мене в суд і зі мною судиться. А чому б ні, пані Ганно? Гроші вони усім потрібні, треба щось комунальникам зарплатню платити. Це у вас пенсія трохи більше за 1000 гривень, а у директора КП «Березань» понад 4. А де ж їх брати, якщо комунгосп – підприємство збиткове? У 2012 году те, що сільська рада дала дотації 533, в 13-му 169, 344 тисячі у 14-му і в цьому році вже 186. За ці 4 роки піднялися. Зарплата, треба подивитися, скільки? Скільки піднялася електроенергія? Шановні, ну що, про що ви? Ви що зі мною? Я говорю взагалі. Я говорю, зарплата піднялася. Я кажу, при формуванні тарифів. Якщо комунхоз убиточний, чого зарплата 5-6 тисяч у бухгалтера, а в керівника... Ну я образно говорю. Я ходжу на роботу, 1300 гривень у мене зарплата. Підприємство так само убиточне. Ну мені ж ніхто не платить 5 тисяч. Зараз би надати слово, як казав сатирик, начальнику транспортного цеху, тобто виконуючий обов'язки голови сільради та начальнику комунального підприємства. Але, мабуть, у цей час у них були інші справи. До людей вони не прийшли, мабуть, район в небезпеці. Апелювати довелось депутату селищної ради. Что делать с тарифами? Як? Значит, с тарифами надо, конечно же, на сессии внимательно рассматривать еще раз, потому что я лично не согласна с этими тарифами. Я неоднократно поднимала этот вопрос на сессии, спорила и доказывала, что они не совсем, совершенны, эти тарифы. 6,70, они законные. В этом году нам Мария Петровна предложила вода 12,8, но мы опять-таки их не приняли, потому что они, их надо смотреть хорошо, их смотреть надо, пересчитывать, потому что они, те затраты, которые туда заложили, я не со всеми этими затратами согласна, потому что там увеличивается только фонд заработной платы, а за счет фонда заработной платы никак нельзя увеличивать тарифный став. Якщо гора не йде в люди, то березанці передають свої вимоги. Хоча існує мораторій, але якщо Березанська селищна рада визнає свої рішення, які вони заднім числом повиносили, самі не визнають закони, а заставляють нас, громаду, виконувати ці закони, якщо вони визнають і скасують, або запросять за своєю заявою, щоб перевірили ці тарифи, щоб встановили істину і поставити крапку, то це законом не заборонено. Ми це просимо. Ми зараз звертаємось через засоби масової інформації, ми збираємо підписи, саме з цього приводу і просимо нашу селищну раду зробити саме це. Переглянути контракт з КП «Березань», застосувати відкритий конкурс на керівника, на посаду керівника КП «Березань». Також просимо оприлюднювати в належний термін в друкованих засобах всі рішення Березанської селищної ради, в тому числі перед початком сесії порядок денний. Цього ніколи не відбувається. Ми не знаємо, із 20 депутатів, там 10 депутатів збирається кворум. Про що вони голосують? Які потім наслідки? Ми доганяємо вчорашній день. Допомогти вирішити проблему зголосились депутат районної ради Андрій Гроза та голова РДА Володимир Трибуха. Прерогатива Березанської селищної ради, та вона заключає контракти із керівниками комунальних підприємств. І оце їхня прерогатива.
Сьогодні ми не запросили сюди, тобто запросили, а не з'явилася керівник одна, керівник друга. І те, що я говорив, бухгалтера, економісти, якраз ота вся, вибачте за вираз, братія, яка повинна прийти і роз'яснювати комунальні тарифи. А ми кажемо, громада вимагає сьогодні поміняти. Громада просить, а депутати вирішують. Ось і прийняли у червні рішення продовжити контракт з керівником КП «Березань» Марією Бідняжевською. Чи миють тут руки одне одну, люди тільки здогадуються, а от підтримують своїх – точно. Продовжили термін перебування на посаді керівника господарського підприємства житлово-комунального господарства. От ви на сесії, ви ж про це питання, я думаю, що ви ж теж там були присутні. Це внутрішній розгляд. І ви обратно, ось дивіться, незважаючи на те, що от була така добірка роздрукована у районній газеті, а ви продовжуєте термін. Ну, повноважень. Діло навіщо? Там, ні один мой голос рішає там всі питання, так? Ну, от треба, щоб... Там же ж, діло в тому, що кроме мене ще є 21 депутат. І мой один голос не рішає всі питання. А чому вони все-таки держать? Ну, извините, без хозяйств. Ну, це треба кожного спросити. Ну, ваше мнение. Моє мнение, я не знаю, я лично там Марії Петровні не видела плохого керівника на тот момент. Вона кое-які моменти все-таки рішала. Люди стверджують, дійсно вирішувала. Завищувала тарифи на ритуальні послуги. І тут пані Бідняжевська змушує грати за своїми правилами. Похоронити, допустим, зимнє время, треба 1700. Викопати яму 900. А винести тіло 15, допустим, минут 230. Що це за тарифи такі? І скрізь адмінуправлінчі розходи. Менше 15 ніде немає. А конкурентів директор комунального підприємства позбавляється просто. Марія Петровна, начальник комунхоза, яка должна ЖКП, должна була організувати якусь, наверное, бригаду по ремонту, по строїтельству. У нас ні одної бригади немає. І вона собі подумала, як же ж гроші зробити. І подумала собі, ритуальні послуги. Вона, люди приходили до мене, брали. Копали. Вона приходила до людей, там, де покойник, отак розставляла руки і кричала. Взяли у Данілко і ховайте. Я сказала, не пущу на кладбище, не пущу. В людини лежить покойник, що робити? Чоловік вертається, привозить мені все назад, йде до Марії Петровни, якщо в мене гроб, допустим, 400 рублів, у неї 560, чоловік винуждений брати був, тому що нема куди діватися з покойником. Пані комерсант, можливо, особа зацікавлена, але ж усі стверджують, комунальне підприємство «Монополіст» викручує руки родичам померлих. Якщо в мене є кому допомогти, сотрудники, допустимо, чого я повинна звертатися до вашої організації? А вона ні, стала, все, ви не будете копати і все. Ви не будете. Це услуга обов'язкова? Це обов'язково, вони нікого не пускають на кладбище, тому що це обов'язково через комунхоз. Ні в одному районі цього немає більше ніде. Ніде немає. Допомагати, наоборот, а не лишати останнього куска, щоб чоловік мало що тяжела хвилина похорона, взагалі біда у людини. Не можеш допомогти, та хоч не мішай. Або проконтролюй. Ми згодні розумну, обґрунтовану ціну платити. І на ритуальні, і на комунальні. Але якщо такий безпреділ... На жаль, ні в комунальному підприємстві «Березань», ні в селищній раді ще віри не ймуть, що люди змінились. Вони більше не дозволять себе дурити і мовчати про це теж не будуть. А з довірою чи недовірою владі люди, схоже, вже для себе усе вирішили. Давайте на сесію районної ради і піднімемо на сесії районної ради нас, 34 депутата районної ради, і скажемо, недостойна людина. Пропозиція наша депутатському корпусу прийняти рішення про зняття з посади. Це не є проблема. Районна рада може дати рекомендації на сільську раду і виконуючому обов'язанності сільської ради прислухатися к мненню людей, депутати районної ради прислухатися к мненню своєї громади, тобто прислухатися к нашому мненню, тобто к нашим рекомендаціям, о тому, що цього чоловіка необхідно міняти і ситуацію необхідно розрулювати однозначно, тобто в сторону населення, в сторону громади.